знову зґрунтуватися. А це дуже радісно, це є результат нашої роботи, причому результат, який можна почути, результат, який відразу можна оцінити. Це і є. Дякую. Дякую вам всім, хто прийшов сьогодні на відкриття нашої нової виставки. Хочу відразу подякувати керівництву. Ми бачимо представників від обласної адміністрації. Хочу подякувати пані Наразі Мосу.